У нашому місті відбулася унікальна за масштабами подія. Кажуть, що таке трапляється лише один раз на 100 років. Унікальні ікони із самого Афону з'явилися у храмі ікони Божої Матері Іверська. В Греції є один дуже відомий півострів, на якому розташована гора Афон. Вже більше тисячі років там знаходяться монастирі, які зберігають первинність православної віри. Один з них – скіт Святої Анни, в якому вже більше 700 років існує традиція написання ікон. Образи з цього скіту відомі у багатьох країнах світу. І країни роками стоять у чергах, аби отримати хоч один з них. Нашому місту вдвічі пощастило. Це знакове событие, об этом потом пишут книги, об этом вот в истории церкви составляются акафисты, специально похвальные такие в стихах поэмы, которые описывают данное событие. Храмову ікону Іверської Божої Матері брати монастиря створили просто таку унікальну, адже нею було об'єднано два різних храми з різних куточків землі. І от в углу цієї ікони є зображення храму. Но з другої сторони цієї ікони це Іверон на Агіос Орус, на Святій Землі, це зображення Іверського монастиря, де знаходиться оригінал. Інша ікона – образ святої праведної родини, або ж, як його ще називають, благодатне древо. Вона з древніх времен відома як особа ікона, яка подає благословення на рождение в сім'ї ребенка. І за сотні років ця ікона стала святиней серед Земноморя. Сьогодні не обов'язково їхати до Афону, аби попросити про народження дитини або ж про її благословення. Безцінні святині православ'я віднині є в нашому місті. Тож тепер не лише ми з вами, але й багаточисельні паломники з різних країн зможуть доторкнутися до образів та спросити заступництво та покрову Божої Матері. Ксенія Мастанець, Ігор Туарін, новини ІРТ.